Dzisiaj ja chciałbym was przeszkolić, jak samemu zrobić badanie na temat jakichkolwiek problem, takich prostych, które jest w organizmie człowieka i można to wykryć. Nie trzeba zwracać się nigdzie, sam po sobie człowiek może sam u siebie nacisnąć, albo ojciec matki, dzieci, jeden jednemu, no ktokolwiek, kto zachce, to może bardzo prosto zbadać jakiekolwiek problemy u innej osoby, albo nawet sam u siebie ponaciskać jakiekolwiek punkty. No, także można bardzo prosto w ogóle zbadać cały organizm człowieka i z bardzo dużej skuteczności. Ja powiedziałbym, nawet skuteczność tych badań więcej, jak większość badań, które robią na dzień dzisiejszy nowocześniejszymi narzędziami. To nie można być pełnym na 100% w tym, co badajesz, ale chociażby wykryć jakiekolwiek problemy, z czym one mogą być związane, to bardzo prosto. Jest na ciele człowieka punkty, które odpowiadają za jakiekolwiek problemy i, na przykład, zgodnie z chińskimi metodami badań i z chińskimi metodami akupunktury, akupresury, można dużo dowiedzieć się, jeżeli na przykład dotykać człowieka na jakiekolwiek punkty. Oto jest punkt, jak ja naciskaję, boli czy nie? Nie. Nie boli. Tu? Nie boli. Ten punkt faktycznie on jest jeden. Oto on pokazany. Tu. I on nie taki nieduże odpowiedzialny jakby na wiele chorób, ale jest jeden drobiazg, o którym szkolila mnie jedna Chinka i powiedziała, że to główny punkt, który odpowiada za nowotwory. Jeżeli naciskałszy na te punkty nie boli, to faktycznie nie ma nowotwora. Jeżeli boli, no to jest możliwość, ale nie koniecznie. Jak ty zbadał, тут coś jest, то далі będziesz badał i już можеш знайти, gdzie ten nowotwór. А розпочинати треба фактично з тих пунктів, які показані там. Далі, як тут не болі, ну то дуже добре. Можна оту натиснути. Не болі. І тут не болі. Ну, ми взяли таку середньоздорову кобету, так же тут. То пункти, які відповідають за стави бедрові. Як тут болі, може чоловік не відчувати ще, але в самім ставі, якщо чоловік буде бачити, вже щось є. Можна справдити, як виглядає дуже людей, коли спадли, як виглядає гонок. І тут він повинен бути так під скосом. Як побачиш, тут то зламання, ну то теж є проблеми, таке забуження і енергетичне, і нервове, то може бути утиск або стан запальний, і буде тут боляло. То ті гонки можна теж направляти, ну то інший темат. Далі, можна тут понатискати на пункти ту, які відповідають за органи кабеці, теж застави, за булі в ногах, то ото іде. Дуже дуже людей скаржаться на буль в кренгасупі. І мислять, що то буль кренгасупа споводована їх якими-колік звиродненнями і альбо пшипуклінами. То теж дуже просто збадати. Треба по самому кренгасупу іти так палюшками, натискати на самі кренги поволі. І якщо щось є зв'язано з самим кренгасупом або з припуклінами, щось такого, то можна спокійно отак. Можна по одним палюшкам, по одному кренгу, можна по кілька отак, то можна йти. І якщо щось десь болить,
No to tu boli? Na dole. Tak? Na dole. Na dole tu? Mhm. Tu boli? O, tu to boli. Tak, dobrze. A teraz tu? Gdzie więcej boli? Tak, boli, tak? Jeszcze tu? Też boli, tak? Aha. A gdzie boli więcej? Na samym kręgosłupie, jak naciskają, czy tu obok? Po bokach, tak? No i to widzicie, bardzo dobrze, że tu boli. Ja pokażę, udowodnię wam zaraz, że ten problem związany nie z kręgosłupem. Kobieta czuje cały czas ból, często boli u ciebie tu, tak? Tak. Ale no, kręgosłup wprawie dobry. Ale боли по боках. Zobaczcie. То самі кожанчики. То в натуральний вимір у чоловіка виходять по боках отакі кожанчики, укладу нервового. І болять не сам кренгосуп, бо я натискаю на кренги. Вони не так болять, трошечки тільки, а моцні болі ту обок. І зараз нема даже мови о тим, що якщо ми зараз обрутим і я буду натискав на бжух, то будуть болі в бжуху. То може бути яйники, може бути маціця, може бути і то, може бути єліта. Ну, то різні речі, але які знайдуються там на пшитівка. Также та боль, которая тут есть, она применюет. Также мы сбадали наиперв сам кренгосуп, забачили, что что-то болит ту, венцейня. И теперь идем по обок так само. Мы уж тут, о, видишь, не до вынесения боль, о, о. Тут тоже не можно вытянуть, так? Угу. Тут уж мне, еще тоже боли. О, так ту. Мне. Мне, ту. Мне, так, ту. А ту бачи. Ту. Так, ту. А, теж болі? Так. А ж мені. Ту ж мені, так. Тут. Так. Ні. Ту. Ні. А. То. Єжели який-кольвік є стан запальний в голові, то є тут пункти, на які отак от натискаєш, і то бачиш і ж болі. Тож або то боль голови, або то який стан запальний, або щось такого. Ті пункти відповідають за боль самої голови, а решта тут за інші органи, або за сам кренгосуп шийний. Ну, ото відповідає. Тут ще може бути. Так же, бачите, ми збадали, і хоч тут є боль, і на кренгосупі, на гурі і на долі. Чоловік меншиться, але я лічу, що то нема ніч спільного з самим кренгосупом, з тим, що меншиться та кабета. Я зараз обруцю і зараз будемо бадали далі. Так, так, ножки лузна. Ну і зараз бензин поволі натискали на бжух і пошуківали, що може болить. О, моцно, не до витримання, так? Болі. Болі, добре. Ту? Угу, теж. Теж. Ту? Теж. Ту? Ага. Єст. Далі. Ту? Єст. Ту. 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 Добре. Ту. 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 Теж. Розлузніш. О. Ну і зараз справа золотьона. Буль, як я мовив, у ній іде. Тут не кламієш, тут бачиш навіть на її тваж, бачиш, що то реальне. То яйник. Ту яйник. Тут єліта. Тут матиця болі. І тут є ще пункти, о, які, якщо навіть там не болі, а натискаєш оту,
O, o. Тут нема жадных органов, але пункты, которые отповедают за те всички нажонды. И то теж не до вычимания, так? Угу. Но. И то можно бадать на сами органы, а можно только прийти через те пункты. Я вам зараз покажу еще одну таємницу, о которой в агуле жадко кто зна и зверцаю увагу. Есть... Опусти ту ногу. Туда и так. Есть вот у пункты, о, оту, оту, которые барза дуже функции, как бы хамуют те пункты, и как вам даже поведать, ежели есть проблем тут и буль ту, а она есть тут, так, то может быть буль в ногах. Споводовать те пункты. Есть дуже людей, которые мают жиляки, а проблем даже только может быть в одном тем пункте. У меня есть коллега, который массует только те пункты и фактически ликвидовывает жиляки на ногах. Вам удоводню зараз то. Же я могу... Мовлю вам реальную жечь. Забачьте, вот так идут жилы. Барза грубые, фактично, с полюшек. И они аккурат идут оту. Приходят по кости и снова входят, и так пошли. И в том месте аккурат человек, когда сидит, и он затискает жилу, а с часом та жила затиснента застаивается целый час, и нема кринжения. Если тут еще человек выпростовывает, ходит, рушит, то в том месте аккурат может быть еще стан запальный, может быть вензли хлонные, которые еще мощнее затискают, то аккурат цела система лимфатичная мощная тут есть, и оно тут затискается. И если не массовать те места, то фактически можно человек лятами иметь проблемы с жилами, иметь проблемы с булями в ногах, то маленький такой пункт, который... Много на ногу не накладывать. Что? И ногу на ногу не чеба, и сидеть дуже не чеба, подвышать дуже чимать, бо то в целости втеды заламує и нема кринжения, разумеете? То барза отповедальный пункт. Так же, забачьте, то не я вымыслил, то сама физиология. Далее. То, что боли бжух. Ну, на день дзісейший он болі, я вім з якого поводу в тій ченсті. Але ми не будемо мовити то, що дзісій там болі. Я повім, для чого дол бжуха венцей часами болі. Ту органи кабеці, а тут фактично, як ту в тій ченсті болі, то фактично рабаки. Здіагнозувати рабаков в агулі барза просто. Ежели есть такие рыбаки, которые есть долгие и дужие. Ежели малютки, ведома справа, ну, ружные розаи, там 200 розаев рыбаков, але великшесть людей поседает такими долгими рыбаками, которые фактично паруональны с грубостью элит. И как бадаете бжух, когда он такой лузный, но, натискаете на бжух. Мы тут рыбаков вытрули уж. Але в честней, ежели б натиснуть, когда они были, то отчуваешь елита, которые фактично, как натискаешь, как быцем чуешь, так как полюшек там идя. Ежели там что-то есть от выживения, то само выживение, и оно растискается. Ты натиснул, а оно идет по боках. Как бы ты тут не массовал, вот так помассуй по элитах, и оно расходится. Как раз расходится, то ничуть ниц. А когда есть рыбаки, ну то натискаешь, и как бы там полюшек, как прент, как бы что-то. И ты или б не массовал, то массуешь, а оно есть. Ну то... Нема чем гадать, то есть пассажиты, которые барза моцно атакуют элита,
Мне сейчас есть на забегах девчинка, которая ма полтора лята, которая не развивается в целости от уродзения. В чимане всичкие функции его, мне даже тяжко поверить и вагули зрозуметь, как она жила, как я стал только бодать, как только доткнул до бжуха, там они были в целые рыбаков, целые, там не было места на ниц. То были целые бжух рыбак. Их тут барза просто. И же каждый лекаш, который не стыдится мувить, что он лекаш, а дотыкая до пациента и пачет, что там есть, и он бы тоже зрозумел, что что-то не так с тем бжухом. Если детская не залатвяется в тягу тигодня, ниц, то чтобы зрозуметь, для чего то не идет выживение, не приходит до самого конца, разумеется, не? Бо оно сжирается рыбаками, и там нема чему выйти. Ну, то чтобы хотя бы трошечки зрозуметь. Ну, вот такого малюткого детска от уродзения фактически трафили рыбаки до бжуха и снищили целый организм и захамовали целый процесс. Они еще труют те же самые рыбаки, труют дуже организм, и позднее есть отрута вантроба. Так само мы при очищении вантробы у того детска выходили, немножко увежить, такие вправе по сантиметру камни такие. Выходили. Кеды пшеводы 3 миллиметры только, а у детска мы взмоцнили его так же, выходили камни до сантиметра грубые. То терас есть возможность, что оно пойдет развиваться. А в честнее не было жадных шансов. Так, я мулю, дол бжуха фактично можно спокойно сбадать на темат рыбаков, пассажитов таких. И если он болит, то видочно, уж пассажиты мощно поушкодзали, бо инна и тут боли не может быть, как натискаешь не глубоко. Если натиснуть вот так, уж далее. Фактично до самой кости. Ну, до вычимания у тебя, так? До вычимания. Ну, тут ты чуешь трошечки, а там глубоко нормально, так? Угу. Ну, почекай, зараз. С этой стороны. С этой стороны глубоко боли, так? А что такое у тебя там? В честнее не было, а здесь и есть. Добре. Я вам теж, некоторым терас уратую життя и повім, які проблем може бути барза поважний з того поводу. Не вім, чи то чи ні, ми дійсі збадаємо і забачимо, і утро ще збадаємо, і забачимо, що як діється. Бо дійсі по очищанню вантропки у тебе, то може ружні бути. Але і утро ми то юж на 100% збадаємо, і там буде відочно, що є. Єжелі забачить, що ми ту мами. Може чоловік відчувати боль крингосупа знову, а на самій справі, забачте, ту обок є нирки, які можуть не боляти, але з нирок часами виходять камені, і вони трапляють до тих пшеводів, які йдуть до пенхажа. І в тих місцях чоловік часами відчуває оту, от тон до тон, як глибоко натискати, там іншого нема ніц, тільки ото. І ежели в тих пшеводах альбо стан запальний моцний, альбо сіді камінь, чоловік може навіть того не чути, бо зробиться тіснення, і моч може приходити там під тісненням юж обок, альбо єдна нирка може працювати, друга не працювати. І чоловік не бачить, ну єдна працює, там фільтрує, моч виходить юж. І ежели не звертати на то увагу, на ті булі, які там глибоко, або то буль крингосупа, або бжуха, нема ружниці, треба побачити, що то є. Втеди ті камні громаздяться, стан запальний повелікшається, нирки перестають працювати, бо ту корок сіді, вони не можуть видалити моч, вони перестають працювати. І втеди людям закладають діалізу. Робить діаліз, щоб фільтрувати.
Але по діалізу ж нема вийстя, то є ж тільки виміна нирок. Але не зліквідується цей проблем. Так же, треба дбати о своїх приводах і часами бадати свій бжух на предмет того, щоб не було станов запальних, камінь, нічого в тих приводах. Головний проблем, фактично, то є проблем даже не в самих нирках, а в тим же є стан запальний в тих приводах. Може то бути від стану запального у кобіт або у мужчизни через інфекції, які споводовані через секс або щось такого, то все трапляє теж до пенхежа. З пенхежа йде по тих протоках в гуру, робляться стани запальні, якщо інфекції є, і далі навіть до самих нирок, і вони теж ушкоджаються. Але то можна спокійно усунути ті проблеми, якщо відаєш, що то є, вчесній, не бачить на буль, я ж мовлю, в крингосупа, а забачить, що може споводувати і інші речі. Так що то дуже варто бадати самого себе, або щоб хтось бадав докладно той бжух, відчув. У мене то практика, я то доткнув і вім, що то є. Але навіть кілька разів треба зробити, як ми дісі. Дісі можна помилитися, бо є інші проблеми. А кілька разів, як збадав, ну, то вже відаєш, що то вже є на 100%. Ну, і йдемо далі. Ту є акурат пункт, який буде фактично у тебе болів на 100%. Ото. Не до винесення. Хоча я ще не натисну моцно. Ти, так? Моцні хіба ще ні. Моцні то можна дати, але навіть трошечки натиснути. Ото пункт. О. То пункт, який відповідає фактично за стани запальні в організмі. Якщо є така кольвік інфекція, стан запальний, ну то якщо тут натисну, то болі. Або є такий кольвік стан запальний, натискай, не натискай, я вім, що тут натисніш і бензі боляло. То, як я щось забачу, там болі, там болі, ну, то пацієнт лежи, я мовлю, а зараз у тебе бензі, ту не болі, а ту бензі боляло. І так натискаю, і о, сконтен дві. А я вім, що як є стан запальний, то натиснув ту, і то безпомилково, розумієте, ні? Далі. Дуже людей мислять, що оту є жолондок. Оту. На самій справі жолондок є вище, під жаберками. І він отам. Ні, нормально. Нормально. Так же, ежели понатискати на жолондок, ну і там спокій, то спокій. Ту у нас слізьона, двунасниця, і оту часами дуже поважно і часто болі ворог жовтєвий. Ну, розлознися, напинаєш, розлознися. Я тут не чекав, так? Добре, ну не будемо тобі моцно менше тут. Оту, як натискаєш, то ворог жовтєвий, то часами болі. Ну і оту є у нас вантроба. Дуже людей миляться у тим же вантроба є ту. О! Теоретично вона так, ту. Под жаберками вижий. Ото жаберки і вижий, ту вантроба. Але вантроба головна часть ту, а вона доходить аж до тих жаберок, до самого кінця. Єжелі бачить ото вантроба, о, забачте. От жаберка до жаберка. О, вона займує місце. І часами болить, мовить, жолондок, але то часами жолондок болить, а часами навіть ту місце, де є вантроба, та часть, забачте, вона така малютка, але в ній часами, в тій часті вантроби, громадяться дуже камінні, і вона розпихає, поширюється, робиться такий стан запальний моцний, і в тим місці часами чоловік відчуває буль, якби серце, якби плуц, якби жолондка. Але ніхто не мислить, що то може бути зв'язано з вантробою. Уважайте на то. Даже в більшості ситуацій то болі споводовані вантробою. Хоча сама вантроба не має укладу нервового.
Она не может теоретично болеть в сродку. Але есть сама скурка, в которой она знайдується, она болит. Когда она расширяется, ей разрывает эту скуру, и она тоже болит. Так же, звертайте увагу, что боль в той части, там, где люди не мыслят, что есть вантроба, она там сом, и она может давать проблемы. Также на день десейший у тебя боляло дол и боляло еще здесь ту. Зараз забачим далее. Вот тут есть пункт, который отповедает за митральную заставку сердца. Ну так трошка, але не... Трошка. Ту. Добро. Так само? Не. А тут трошечки есть, так? Так, тут и трошка есть. А вот это парти. Ну, и то, ежели боли сердца, то в первой колейности треба помасовать этот пункт. И он знайдується аккурат у кабеты под персем, вот тут. Даже как делают ОСГ сердца, митральную заставку присветляют с той стороны, с того пункта, можно поверить. Также то барзо отповедальный пункт, такие, как трошечки боли, ну, ружно может быть забужение, может, здесь изменчено, то может так болеть. Кеды есть аритмия, бывает аритмия, или нет? Аритмия не до митральной заставки, митральной. Митральной, у тебя? Так. Ну, видишь, сбадали. Ну, это барзо просто бадание. Люди вас горобим, а мы тут за минуту выкрыли. Но, видишь, вот этот пункт. Кеды само сердце в стане запальных, то может быть даже ту болеть. О, видишь, вот та буль твоя. То, можливо, есть буль самого сердца. Ту. Не боли? Трошка. То есть грасица, то главный орган системы иммунологичного. Нормальный, так? Угу. Ну, то супер. Ту. А ту? Так само. Еще раз. Трошечки более. Трошечки венцы ту, так? Так. То пункт, который отвечает за аортальную заставку сердца. Забачьте, сердце оту у кабеты. В праве посродку. А пункт, который отвечает за митральную заставку ту, а ту пункт, который отвечает за аортальную заставку, а ту сердце. Это все можно спокойнее выкрыть. Все ясно. Да. Зрозумело, так? Так. Далее. Есть проблем у кабеты часами с персиями. В первой колейности просто можно сбадать вензли хлонные. Вот тут есть вензли хлонные, о, под тем палюшком, вензли хлонные, который отвечает за персию. Как есть проблемы, какие-колик. Как нема проблем, и за самого вензла тоже нема. У тебя нема. Нема вензла, нема проблем. На, ту. На. Шестка добже, так? Также мы вот ту натискали с той стороны. Боляло у тебя? О, видишь? О, пункт 100% отпопадает тема пункту. И в шестке плекажи лечили тебе крингосуп. А на день десейший у тебя есть проблем с сердцем, который поводует буль в крингосупе. Тут боль не до вычимания, а крингосуп до вычимания. А болят только коженчики, которые идут от сердца до крингосупа. Уклад нервовый. Уклад нервовый, и он есть ту всюду. А поздно собирается в рзень и идет до мозга. На шее барза дуже есть вензлы ухлонных, которые часами показує, що є стани запальні, є інфекції, і то треба так теж збадати. Ну, є, теж є. Не дуже, але є. Ну,
Так само оту по, по той вот такой части есть. Теж есть малютки, малютки везлихлоны, але то не дуже. Но великшести людей то дуже гожий. Так же у тебе тут вправе с тим, с тими вензлями то пожондак. Але есть и так стан запальный, видочно организм вальчи с тим, что есть. Ежели б он не вальчил, альбо были дуже проблемы, то были б везлихлоны, то обовязково моцные дуже такие юж. Далее. Ну, то есть пункты, которые отвечают за боли в голове. Что, боли? Трохи так. А по что? На дзисяй тен день то есть. На дзисяй катастрофа, но... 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 То... Ну, еще... мало хто в агулі дотикає до персі, і мало хто ну, розуміє на тих проблемах, які є в персях. Теж дуже просто збадати саму персь і побачити структуру тої персі. Як вона єднородна, м'янка, ну то в агулі дуже добре. Як в її є якісь такі тверді структури, то теж часами нормальний процес, є ружні персі, і то їх сама структура така. Але як та структура є така неоднородна і болі, ну втеди ж то відома справа, що щось в тим є, не так. Як ми дійсно мовили о тим, що є проблемы даже у кобет, которые не имели дети, але есть проблемы с млеком, альбо кормили, велили от вчесней. И даже в 40, в 50 лет мают млека в персях, то можете зразуметь же то поважный проблем, на который никто не звучает увагу. И выкрыть того нема жадных бадань, только ренками. Вшистка можно доткнуть персь и забачить, якая есть по структуре. Чтобы то выкрыть, ну, трошечки чтобы практики, чтобы ведеть, о что ходит. Тут мне тенечко вам поведеть, как то можно збадать, чтобы отчуть так, как оно есть на самой справе, или так, как повинно быть. Добре. Ну, я вам поведял здесь и выстарчаёнца, можно поведеть, таких бадань. Я роблю трошечки, можно поведеть, дуже венцей. Але даже того выстарча, чтобы то забачить, что в организме деется, какие есть проблемы. І нема страху з тим, щоб то якіколвік ті проблеми зліквідувати вчесні, які вони розвіяються до дужих проблем. Розумієте, ні? Так же лепі вчесні сам собі потискав, а є ще, це найгорше, що великшість людей, которые приезжают тут. И как я, например, натискаю на те места, на тем бжуху, например, и они так само кшивятся, как она от були при натисканию, и она, альбо инне, такие проблемы мают вправе цело житься. И они даже не подозревают люди о том, что то ненормально, и то не можно с тем жить, чтобы не зашкодить себе. Те все боли, их не повинно быть жадной боли. Где б на человеку не натискал, не повинно нить боли. Только повинен быть утиск. То такая инна боль, боль от утиска, а не так, же натискаешь, а аж зембы стиская, человек не может вытримать. То этого не повинно быть нигде, ни в едном месте на целом теле. Где б кто-то не натиснул, повинен человек нормально отчувать и уж. Зразумело, так? Так же, чтобы долечить себе до того стану, чтобы все было в пожонку. Так есть. Да. Да. Ну то дякую за увагу.